Близько 50 правоохоронців Головного управління Національної поліції в Одеській області прийшли сьогодні на обласну станцію переливання крові, щоб допомогти тяжкопораненим бійцям АТО, які знаходяться у військовому шпиталі. Для поліцейських цей досвід не новий. Вони регулярно проводять такі процедури. Але в цей раз охочих було особливо багато. Сразу ж нас відкликнулись, і практично всі сотрудники поліції готові прийти і допомогти воїнам АТО і нуждаючимся, знаходящимся в воєнному госпіталі. Отбоя, можна сказати, на сотрудниках поліції, желаючих здати кров, нету. Всегда готові, і ми хоча б поліцейські нашої області, хочемо зробити хоч щось для спільного вкладу в перемогу нашого государства. Інспектор батальйону поліції особливого призначення Денис Самулевич вже 19 разів був донором. І сьогодні знову прийшов здати кров, щоб допомогти тим, хто цього потребує. Поліцейський двічі був в зоні АТО, тому як ніхто інший знає цінність такого пожертвування. Як медик, я знаю, що це завжди буде в пользу. Тому в даній ситуації я вважаю, що наша кров, моя кров, моїх сотрудників, десь може кому-то та життя спасе. З отриманої крові буде зроблений препарат «Альбумін». Саме він зараз життєво необхідний військовому шпиталі. Незважаючи на те, що банк крові систематично поповнюється, його все ж таки не вистачає в таких екстрених випадках. Крім цього, здавати кров корисно і для самого донора. Донорство полезно, тому що коли чоловік здає кров, організм реагує на це таким образом, що костний мозок починає виробляти молоді і юні клітки. І, звісно, це добре для чоловіка, який здає. І, мало того, я говорю, ви завжди являєтесь патріотами, тому що не ті, хто машуть флагами патріоти, а ті, які прийшли і спасли життя чоловіка. Співробітники главку передали стафету донорства іншим відділенням та спецпідрозділам. Їх колеги будуть здавати кров протягом декількох днів. Таким чином всі правоохоронці нашого регіону зможуть зробити свій невеликий внесок в захист нашої країни.